В ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». У студії працюють Марія Лукей та Наталія Булеца. Вітаємо. Товариство «АВА Виноградів» тимчасово припинило вивіз сміття з населених пунктів Виноградівського району, крім міста Виноградів. Про це розповіла заступниця директора товариства Галина Сидоренко. За її словами, роблять це через відсутність полігону, який зміг би приймати тверді побутові відходи з сіл та селищ Виноградівського району. Деталі в сюжеті Тетяни Мендель. Село Онок тут, як і в інших населених пунктах Виноградівського району, крім міста Виноградів, 6 серпня – останній день, коли товариство АВА вивозить сміття. Пише, що поки не знайдуть новий полігон, щось там будуть вирішувати. Тільки сьогодні зранку то прочитав і, чесно, не знаю, що. Вдома те сміття, що, можливо, будемо палити, а що ні, то... Це навіть не знаю, куди його можна буде викинути. Всі дуже обурені, тому що ніхто не знає, що далі буде. Казали, ж по інтернету ви писали, що не будуть вивозити, бо нема полігону. Що можна спалити? Я без поняття, куди воно буде йти. Катастрофа буде. Екологічна катастрофа. Дійсно, тверді побутові відходи тимчасово припинили вивозити через те, що нема куди, розповідає заступниця директора товариства АВА Виноградів Галина Сидоренко. 2,5 роки сміття з району відвозили на Мукачівський полігон. Ну, ми розуміли, що колись повинна ця ситуація закінчитися. Повідомлення прийшло листом, і вони зв'язуються з тим, що у них збільшилася кількість населених пунктів, так як це вже буде об'єднана територіальна громада, і відповідно, значить, і зростає об'єм захоронення твердих побутових відходів. І у них вже закінчився ресурс, і ми чекаємо, мабуть, якогось екологічного колапсу. Це може случитися, тому що нам нема куди його вивозити. Претензії до АВА ми являємося лише перевізником від того, хто виробляє сміття, до сміттєзвалища, до його захоронення. Галина Сидоренко каже, щоб вирішити проблему з місцем для твердих побутових відходів, зверталися до районної державної адміністрації, районної ради та до сільських голів. Відповіді не отримали. Заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Ярослав Галас повідомив, що прокоментує ситуацію сьогодні о 15-й годині. ДТП трапилося сьогодні зранку в селі Ракошино Мукачівського району. Сталося це близько 7:40, повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова. Більше у сюжеті. Близько 8:00 на місце ДТП приїхала патрульна поліція, яка з'ясувала, що один із водіїв травмований. Пізніше прибула слідчо-оперативна група. Йдучи на обгін автотранспорту, водій Тойоти допустився деяких порушень, у результаті чого він зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2109. Внаслідок цього водій ВАЗу отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. У травмованого водія на момент огляду переломів не виявили. Він по свідомості 15-бальний, але є позитивні симптоми, які вказують на травму черепа, тому робочий діагноз – закриточерепно-мозкова травма струс головного мозку під знаком питання. Наразі пацієнт, надана йому перша допомога, наразі пацієнт вирішується питання його про проведення комп'ютерної томографії голови. Думаю, що якщо комп'ютерна томографія голови нічого суттєвого нам не поміняє, тоді цей робочий діагноз стане основним діагнозом і відповідна терапія буде проводитися у подальшому. Тобто стан не загрозливий для життя. За словами речниці Нацполіції Закарпаття Інеси Манзулич-Іванової, після встановлення остаточного діагнозу лікарів про стан травмованого водія буде визначена правова кваліфікація справи. Акція «Капуркова книжка» триває зараз біля Закарпатської обласної бібліотеки імені Федора Потушняка в Ужгороді. Розпочався захід о 10-й годині, триватиме до 16-ї, розповіла співорганізаторка акції Євгенія Напуда. Впродовж цього часу ужгородці зможуть обмінятися прочитаними книгами. Капуркова книжка, тому що наш стенд з книжками, на якому люди можуть обмінювати свої книжки біля бібліотечної капурки. Почали ми від самого ранку і зараз вже залишилося, напевно, тільки до 10 книжок, які були першочергово представлені на стенді. Люди підходять, обмінюють книжки, питають наших порад бібліотечних, що би ми їм могли порекомендувати. Ну, насправді, ажіотаж є серед містян. Такими були новини на цей час. Наступний випуск о 17:00.